Вітаю всіх прихильників спорту. Як і завжди, з вами о цій порі на телеканалі Д1 програма «Телестадіон». І з вами сьогодні Павло Живєтєв. У Києві пройшов вечір боксу від компанії Top Boxing Generation. Як повідомляє Уніан, 31-річний мешканець Кривого Рогу Ігор Шевадзуцький на прізвисько Халк провів бій на професійному ринзі із представником Грузії Рамазом Гогічашвілі. Змагання закінчилося технічним нокаутом на користь українця. Боксери з Кривого Рогу із перших хвилин на рингу захопив лідерство, а вже в третьому раунді правим хуком уклав супротивника. Поєдинок завершився у третьому раунді технічним нокаутом. Халк провів ефективну комбінацію ударів, внаслідок чого грузин впав на коліна. Рефері почав відраховувати нокдаун, але Гогічашвілі так і не зміг підвестися за відведені 10 секунд. Технічний нокаут. Це 7-ма поспіль перемога Ігоря на професійному ринзі. Усі поєдинки він завершив достроково нокаутами. В наших попередніх передачах ми знайомили вас із незвичними рекордами, які встановлюють мешканці Дніпропетровщини. Наша наступна розповідь сьогодні – про кранівницю заводу «Інтерпайп» Олену Кучер. Безпосередньо на роботі ця жінка краном підіймає щодня тисячі тонн колісних пар, а після роботи стає марафонцем. За останні 4 роки Олена пробігла майже 6 тисяч кілометрів. Окрім цього, своїм прикладом вона пропагує здоровий спосіб життя і на роботі. На підприємстві жінка зібрала бігову команду, до якої входять токарі, фрезерувальники та інші працівники, які теж полюбляють займатися спортом. Приклад Олени надихнув дорослих чоловіків попрощатися зі шкідливими звичками та змінити своє життя. Команда Олени Кучер сьогодні нараховує 17 бігунів. Найстаршому учаснику 63 роки. Тепер усі разом вони бігають марафони та отримують медалі. Я хотіла всім передати цю енергію здоров'я. Біг – це завжди здоров'я, це велика сила здоров'я. У Дніпрі пройшов Кубок України з веслування на байдарках та каное. Це перші весняні змагання, на яких виступили спортсмени з усієї України. Кращі веслярі поїдуть представляти нашу країну на світових турнірах. 25 команд, а це понад 400 спортсменів, змагалися на Кубку України. Свої вміння на воді показували і досвідчені спортсмени, і молоді веслувальники. Всі повинні були подолати дистанцію у 200, 500 та 1000 метрів. Кубок України з веслування – це додаткова можливість для спортсменів потрапити на європейські та світові змагання. Тему академічного веслування ми будемо продовжувати в наших наступних передачах, адже це базовий олімпійський вид спорту для нашої області. Ну а наступна наша сторінка присвячена ветеранському спорту, розповідає мій колега Віктор Ожогін. В наших попередніх програмах ми знайомили вас, шановні прихильники спорту, з новинами волейболу. Приємно відзначити, що нарешті Дніпро сьогодні представлений у суперлізі з жіночою командою «Аланта», котра до того ж має дочірню команду «Аланта-2», що виборює путівку до вищої ліги. Розповідали ми про чоловічу команду комунального підприємства «Волейбольний клуб Дніпро», що буквально 2 тижні тому також здобула путівку до найсильнішої ліги країни. Таким чином, на сьогодні Дніпропетровщина має 7 команд майстрів з волейболу. Окрім вищезгаданих команд, є команди у Кам'янському, Нікополі, Підгородньому. Причому жіноча команда «Прометей» Кам'янське є чемпіоном країни серед жінок. Зазначимо, що такого підйому цього популярного виду спорту не було ніколи в нашій області. Звідки ж витоки такої популярності? Наш телевізійний канал вважає, що завдяки популяризації ветеранського руху волейболу в області поступово зросла і популярність волейболу серед молоді. Наша розмова сьогодні саме про ветеранський рух. Ось у цьому тепер вже старенькому спортзалі в кінці 80-х років, на початку 90-х, вже минулого століття, завдяки ініціативі на той час завідуючого кафедрою фізичної культури і спорту теперішньої академії будівництва та архітектури Станіслава Тимченко і відомого волейболіста, колишнього директора заводу пресів, а потім заступника губернатора області Геннадія Грозицького, почали збиратись волейболісти-ветерани. Так почалась історія ветеранського руху на Дніпропетровщині. А ми давайте згадаємо, що ж було раніше. Історія волейболу в Дніпропетровську почалася
1939 года, когда впервые чемпионат Советского Союза прошел у нас в Днепре, и команда Днепра стала чемпионом Советского Союза. После этого центр переместился в Харьков, и потом снова в Днепропетровск, и вот так оно курсировало между Харьковом и Днепропетровском. Вот. Ну и потом самым ярким, конечно, достижением была команда «Автомобилист» высшей лиги Советского Союза. Это легенда, это большая история. Еще раз доказательство того, что Днепропетровск – волейбольная столица. Після цього ветерани-волейболісти у кількох номінаціях як серед чоловіків, так і серед жінок почали брати участь у різних турнірах, спочатку в нашій країні, а потім і за кордоном. Так ми, як говориться, займалися для себе волейболом. По два рази, а то й три рази бувало в неділю. Тренувалися для собственного удовольствия. А потім в 1993 году, значит, Володя Иванов, это олимпийский чемпион Мехико, и ряд его друзей, вот в том числе и я, участвовали, и мы учредили ассоциацию ветеранов волейбола Украины, которую я потом возглавлял, 4 года возглавлял ее, эту ассоциацию, и вот эта ассоциация учредила Кубок Украины среди ветеранов волейбола. И первые два кубка прошли на площадках, на деревянных площадках города Ялты. Потом переехали мы оттуда, потому что их поставили на капитальный ремонт, переехали в Гурзуф. В Гурзуфе лет 15 мы, значит, это самое, каждый год, это уже была такая традиция, что многие люди брали отпуск специально на этот период времени, когда там проводились соревнования по волейболу на Кубок Украины. Вот начиная с 93 года. В 94 году при помощи кабинета министров, который возглавлял Кучма, а потом Ефим Звигильский, значит, нам удалось там решить финансовые вопросы, и мы улетели на третьи всемирные игры ветеранов спорта в город Брисбен. И там две наши команды, команда старше 40 стала золотой, чемпионом, а команда старше 50 лет стала серебряной. То есть это был успех у нас сразу такой, ну, будем говорить, неожиданный, но заслуженный. Почему? Потому что тренировки дали свое дело. В 98 году в городе Портленд, Соединенные Штаты Америки, обе команды стали золотыми, и та в своих возрастных категориях. И после этого практически вот до восьмых всемирных игр ветеранов спорта команды Украины, уже они подхватили там и Запорожье, и Львов, и Одесса подхватила это дело, и эти команды везде выигрывали золотые, серебряные, бронзовые медали. Но практически ни одни всемирные игры не обходились без медалей. Дніпровські волейболісти постійно були в призерах на різних українських турнірах, і згодом цього виявилось мало. Наші ветерани замахнулися організувати міжнародний турнір у Дніпрі. Коли швед Николай Антонович став губернатором області, значить, я вийшов до нього з предложенням: давай організуємо хороший турнір ветеранів волейболу в Дніпропетровську. То ли на Кубок губернатора, то ли на Кубок Днепра, то ли на Кубок области. Он говорит: ты знаешь, хорошая идея, дай мне подумать. Через неделю позвал меня, говорит: ты знаешь, будем проводить на Кубок президента Украины. Он за это время слетал в Киев, встречался с Кучмой. Вот, и договорился, что этот кубок будет проводиться здесь. И он, начиная с 1996 года, было проведено 6 кубков. Участвовало 75, 78, 76, вот таким вот образом команд. В
том числе команды Китая, Болгарии, Словакии, Польши, Белоруссии, Узбекистана, России. Украина принимала участие всеми областями, каждая область представляла свою команду. Это были, знаете, вот до сих пор, вот кто вот и сейчас играющие здесь, помнят эти соревнования. Это были чудесные соревнования, потому что помимо игр на спортивной площадке проходили встречи ветеранов волейбола различных республик, в коллективах предприятий, в коллективах театров. Посещали они и театры, и экскурсии по городу проводили. В этом деле были задействованы все райисполкомы города Дніпропетровська. Неодноразово були спроби створити і жіночу, і чоловічу команду. Майстри у Дніпрі. Геннадій Грозицький, Василь Бубнов, Євген Морозенко, Володимир Кобильський у різні роки намагались звернути увагу людей до волейболу в місті і області. І сьогодні можна сказати, усі їх намагання не пройшли даром. Дніпропетровський волейбол виходить на передові рубежі в Україні, а ветеранський волейбольний рух поступово переріс і вийшов на новий рівень. І от з тих пор волейбол у нас достиг такого розмаху, що сьогодні от цей Кубок України, який був в Гурзуфі, в Ялті, зараз проходить в Коблево Ніколаївської області, збирає вже 100 команд ветеранов спорта, которые две недели соревнуются вот в таких, я вам скажу, ну, интересных баталиях, в интересных сражениях, что называется. И опять-таки сегодня уже и Национальный олимпийский комитет, и Министерство молоді и спорту, увидев такой большой размах, вот, с подачи нашего земляка Михаила Макаровича Баки, который 17 лет возглавлял спорт в Украине, вот с его подачи, еще при его жизни, были учреждены все украинские игры ветеранов спорта по 20 видам спорта. И вот они идут, в этом году вот будут 9-е игры. Ну, а волейболісти-ветерани щонеділі двічі на тиждень продовжують збиратись у цьому старенькому спортзалі на вулиці Чернишевського вже 30 років поспіль. Для кожного з них, людей різних професій, на волейбольному майданчику не існує ні мерів, ні директорів, ні генералів. Всі рівні і віддані волейболу до кінця. Більш докладніше про це дивіться у наступній нашій програмі «Висота» мого колеги Сергія Алахвердяна. І на завершення нашої програми поговоримо про футбол. Головна команда області СК «Дніпро-1» несподівано вдало розпочала друге коло чемпіонату країни серед команд Суперліги. Наш коментар з цього приводу. Давненько не говорили ми про справи нашого головного на сьогодні футбольного клубу. І хоч нема вже футбольного клубу «Дніпро», ми, журналісти, не маємо права не говорити про справи спортивного клубу «Дніпро-1», який за 3 роки здійснив стрімкий ривок з аматорів до Суперліги і поступово намагається повернутися до кращих команд країни і вийти знову на Євроарену. Вважаємо, що це завдання цілком під силу молодій команді і її наставнику Ігорю Йовичовичу. З однією поправкою, звичайно, якщо забажають цього власники команди. У 9 матчах другого кола «Дніпро-1» здобув 5 перемог, 3 нічиї і зазнав 1 поразки від київського «Динамо» і наразі посідає 7-8 місце. І це після того, як за результатами першого кола команда займала останнє місце, маючи в активі лише 8 очок. Усі фахівці майже одноголосно заявляють про те, що хорватському тренерові вдалося налагодити захист своїх воріт, пожертвувавши позиційними атаками. Проте слід виділити також швидкий перехід від оборони в атаку. Стабілізувавши склад і надійну гру у захисті, мабуть, наша команда відмовилась від занадто красивої гри заради надійності і ефективності. Радує той факт, що нарешті зігрались Логінов і Дуглас – центральні захисники. До того ж, вони прекрасно діють у грі на другому поверсі. На флангах добре проявляють себе Дубінчак і Тейлор, явно підсилив атакуючий потенціал новобранець Чуже.
Всередині поля відчувається значний прогрес у Піхальонка і Ігнатенка, які доповнюють один одного. Шкода лише у тому, що ці гравці знаходяться в оренді і вже влітку їх треба повернути Шахтарю. Також треба повернути Дубінчака в Динамо. Можливо, на трансферному ринку ці три прізвища будуть пріоритетними вже влітку. Слід відзначити і надійну гру Юрчука на останньому рубежі. Наш кіпер явно додав у майстерності. Можливо, сталося це завдяки запрошенню Заури Махарадзе. Проте він до цього часу ще не зіграв жодної гри. Ми назвали майже весь склад, а ще є Назаренко, Когут, Булеця, Довбик, якого навіть запросили до збірної країни. Єдиний дебютант команди «Чуже» явно знахідка і підсилення для команди. Але його трансфер треба викупати у Загребського «Динамо». Щось забагато футболістів треба викупати влітку для Андрія Русова. Інакше доведеться тренерам знов шукати нових виконавців, а значить руйнувати гру, яку так довго намагались побудувати в команді. Радує ще те, що в команді на тренуванні панує доброзичлива, я б сказав, сімейна атмосфера. Мабуть, це теж заслуга наставника команди. Погляньте, як працює на тренування головний тренер. Давно вже в Дніпрі не було тренера, який би ось так разом з футболістами викладувався під час тренінгу, ні в чому не поступаючись футболістам основи. Скажете, а навіщо це тренеру? А для того, щоб власним прикладом заохочувати футболістів до сприйняття тактичних нюансів і напрацювань. Слідкуємо далі за грою команди і сподіваємось, що в наступних наших програмах нам вдасться поговорити з головним тренером спортивного клубу «Дніпро-1» Ігорем Йовичевичем. Запит на це ми вже надали при службі спортивного клубу. Чекаємо відповіді. На сьогодні час нашої програми вичерпано. На все добре, любіть і займайтеся спортом. А я з вами прощаюся. До зустрічі наступного понеділка.